Есть лялька мотанка с травой, есть лялька мотанка просто удачливая. Выбирайте с травками. Гарбузові україночки, зайці з капусти, кораблі з кабачків та безліч інших їстівних шедеврів своїми руками зробили соціальні працівники. Усі овочі та фрукти з власних городів та присадибних ділянок. У кого є участка приусадівна, тот, звісно, показує своє рукоділля пирожками, тортами, закрутками. Збір врожаю відсвяткували з національним колоритом, з гучними піснями та власними постановками. Кожна жінка – чи то овоч, чи то фрукт. Я гарбузика. А це Сніжана Єгорова в образі чоловіка Пилипа. На ярмарок соціальна працівниця прийшла разом з його гарбузовим двійником. Цей Пилип для ярмарки, для наших гостей, для того, щоб вони зрозуміли, що в нас на Україні такий завжди порядок, що головний господар в хаті, на городі – це є чоловік. Ляльки-мотанки – теж справа рук працівниць територіального центру. Українські народні обереги на ярмарку в Пошані. Скільки коштує таке? Ми продаємо по 10 гривень. Це ляльки-мотанки. Кожна лялька приносить свою удачу. Усі кошти, виручені з продажі даних ляльок-мотанок, підуть на потреби відділення соціально-побутової адаптації. Усього родину та страви з неї жінки відвезли своїм підопічним. Ярмарок-виставку «Дариланів» вони провели вдруге. Для мене це був сюрприз. І дуже дякую. Щоб вас і нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».